події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні в випуску. Шевченківські дні. Як в Україні відсвяткували день народження Кобзаря та які заяви пролунали? Чи у мене вода? Масштабний паводок загрожує півдню Одеси. Місто Рені може перетворитися на острів. Що робить влада, аби зупинити катастрофу? Довічне ув'язнення. У Німеччині до найвищої міри покарання засудили чоловіка, який труїв своїх колег. Які мотиви у зловмисника? Сьогодні Україна відзначила 205-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Петро Порошенко вшанував пам'ять великого кобзаря на його батьківщині Черкащині. Також президент України вручив найпрестижнішу національну шевченківську премію. Нагороду отримали видатні українські діячі культури та мистецтва. Ми звільнилися від культурної окупації, яка аж ніяк не менш небезпечна, ніж окупація фізична. За останні 5 років українська мова, україномовна пісня, україномовна книга, україномовне кіно здобули надійні позиції в просторі навколо нас, а надзвичайно головне – в наших серцях, в серцях всіх українців. І за 5 років нашими зусиллями українська мова посіла нарешті належне їй місце. І зробити ми це змогли по-мудрому, аж ніяк не порушуючи прав носіїв інших мов. Разом із президентом квіти до пам'ятника Кобзарю поклала його дружина Марина Порошенко. Вона закликала українців подавати свої шевченківські проекти до Українського культурного фонду. Марина Порошенко зауважила, що митці можуть розраховувати на державну підтримку. Ми з цього приводу приїхали сьогодні на його малу батьківщину, село Моринці, де він народився і провів перші роки свого життя. І сьогодні також ми відкрили тут і виставку українських художників і ілюстраторів Кобзаря. Як понад 200 років тому, так і сьогодні слово великого українського поета Шевченка повертає нам історичну пам'ять, відроджує в нас національну свідомість і надихає нас на боротьбу. У центрі Львова на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку до 205-ліття від дня народження Кобзаря встановили національний рекорд. 407 бандуристів виконали твори Кобзаря в сучасному аранжуванні. Над площею звучали «Заповіт» та «Реве та стогне Дніп Широкий». Музичні композиції виконували як наймолодші, так і найстарші музиканти з усієї області. Чуваю гордість за те, що ми всі так зібралися разом, і нас об'єднує і пісня, і слово в такий гарний день. Відчуваю соборність у цей день. Всі ми зібралися разом. Нас об'єднує бандура, і ми, Україна, це сила. 2 ворожих обстріли зафіксували сьогодні українські військові на Донбасі. Бойовики застосовували заборонене озброєння у районі селищ Кримське та Лебединське. Найманці гатили з великокаліберних мінометів. На щастя, втрат серед наших військових немає. У Генштабі повідомили, ситуація в районі проведення ООС залишається під контролем українських військових. Терористи Хамас вимагають від Ізраїлю викуп за спокій на півдні. В іншому випадку погрожують масовими ракетними обстрілами та проривом кордону. Докладніше далі у матеріалі. Ціна спокою зростає. Хамас вимагає від Ізраїлю 20 мільйонів доларів на виплати своїм службовцям та інші потреби. Інакше погрожує буквально засипати південь країни ракетами. Знову обмін ударами. Декілька запусків із Гази, а у відповідь ВПС Ізраїлю бомблять бази терористів. Хамас прекрасно розуміє, що за місяць до парламентських виборів війна в Ізраїлі нікому не потрібна і активно цим користується. Це вже схоже на традицію. Щойно в Газі закінчуються гроші, Хамас починає вимагати в Ізраїлю черговий транш. До того ж, кожного разу все більший. Єрусалимі відмовляють і починається новий виток взаємних обстрілів та людських жертв.
Врешті-решт терористи отримують свої мільйони. І на деякий час все вщухає. Тепер це один із головних передвиборних лозунгів. Якщо я стану прем'єром, як обіцяє черговий кандидат, платити терористам не будемо. Але поки що платять. У спільноти це викликає колосальне обурення, але уряд наполягає, якщо не дамо гроші, то отримаємо війну із невизначеними результатами. На кожен політик, який відповідальний перед обществом, він має бути об'яснити, для чого упали солдати. Якщо будуть вбиті ще 50 солдат ради якоїсь операції, в результаті якої ситуація не зміниться кардинально, то трудно представити, як ці потери не будуть розглянуті як напрасні. У 2014-му, після майже півтора місяців бойових дій, важких втрат і руйнувань, війна між Ізраїлем і Хамас закінчилася з невизначеним результатом. Хамас втримав владу в секторі Газа. Повоєнний спокій на кордоні протримався недовго. Потім знову почалися обстріли та удари у відповідь. У травні минулого року розпочалися ще й марші повернення. Багатотисячні демонстрації на кордоні. Учасники маршів намагалися прорватися на територію Ізраїлю. Проте всі спроби були відбиті вогнем снайперів. А це відео із Сирії. На ньому зафіксовано тренування палестинських бойовиків, які готують російські інструктори. Навчають тактиці вуличних боїв. За даними тих же російських джерел, підготовкою займаються співробітники приватної військової компанії. Хто оплачує підготовку, не повідомляється. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Довічне ув'язнення за спроби отруїти колег. У Німеччині до найвищої міри покарання засуджено чоловіка, який підсипав отрути в бутерброди інших співробітників. Навіщо він це робив, зловмисник суддям не зізнався. Втім, в кілька версій у слідства є. Тетяна Лугунова розкаже більше. Під час оголошення вироку Клаус О ховав обличчя за синьою папкою, як і протягом усього судового процесу. Через це жодного фото зловмисника в ЗМІ неможливо знайти. Після кількох місяців розгляду справи суд ухвалив рішення – винний у замаху на вбивство і нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Вирок – довічне позбавлення волі. Суд виніс максимально сурове покарання, передбачене німецьким законодавством. Тому ми вважаємо вирок прийнятним. Але за те, що зробив цей чоловік, довічне ув'язнення – це занадто короткий термін. Клаус О, який працював наладчиком обладнання на одному з німецьких заводів, труїв своїх колег. Він підсипав отруту в бутерброди та іншу їжу, яку його колеги приносили з собою на роботу. Внаслідок дій зловмисника у двох працівників важкі захворювання нирок. Ще один співробітник впав у кому і досі з неї не вийшов. Затримали отруйника завдяки пильності колег. Один із них помітив білий порошок у своєму сендвічі і негайно повідомив керівництво. У кімнаті, де працівники зазвичай обідали, одразу встановили відеоспостереження. І камери зафіксували, як наладчик потайки підсипає отруту в їжу колег. На питання суду, навіщо він це робив, чоловік відповідати відмовився. На жаль, нам не вдалося встановити мотиви його дій. Психологи, які працювали з чоловіком, висувають дві версії. Він або мстився, або уявляв себе дослідником і хотів подивитися, як отрута діє на людину. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». СБУ запобігла замовному вбивству підприємцям. Як повідомили у спецслужбі, це була міжрегіональна операція. Замовники Запоріжжя шукав у кримінальних колах Кіровоградщини виконавців для вбивства херсонського фермера. Але перед тим жертву мали викрасти та отримати викуп за його життя – це 100 тисяч доларів. Співробітники СБУ затримали замовника та виконавця під час передачі авансу. Щоправда, для цього силовикам довелося зімітувати викрадення фермера. В одному з сіл на Київщині релігійні суперечки. Напередодні парафіян УПЦ не пустили помолитися на територію місцевого храму. Куди тепер ходити людям? Дізнавалися наші кореспонденти. Хресну ходу від маєтку Залевських до Свято-Духівського храму у селі Руде на Київщині проводять щорічно. Напередодні тут зібралися кілька сот парафіян Української православної церкви, більшість місцеві та жителі сусідніх сіл. Але здійснити традиційний молебен у храмі не змогли. Ото треба не їхати і не грішити.
то ці люди чотири рази на рік збираються тут, чотири рази на рік. І моляться. Приїхали знову помолитися. На початку березня начебто більшість громади вирішила на зборах перейти до ПЦУ. У нас наказ по батюшки, у нас законний відбувся перехід до Православної церкви України. А тепер відбуваються такі збурення. Цю інформацію спростував настоятель храму. Отець Ігор опікується релігійним життям у селі вже більше 20 років. Каже, незаконно відібрати приміщення церкви, так звані активісти намагалися кілька разів. Самі ж парафіяни УПЦ на зборах вирішили не переходити до новоствореної ПЦУ. Нас забрали церкву, забрали так звані активісти, чи як це сказати правильно. От ми вже це перший дзвіночок був 18 січня, якраз напередодні свята Богоявлення, і вже була така спроба, прийшли люди, чимало людей зібралося для того, щоб як так можна сказати, переконати батюшку, переконати всіх людей перейти у нову створену структуру церковну, яка називається ПЦУ. Наші прихожани залишилися прислідувцями, залишилися вірними Української православної церкви і її представителю Блаженнійшого митрополиту Онуфрію. Бідкаються й самі парафіяни, тепер молитися змушені у будинках місцевих жителів. Притягнули сварку до воріт, різати ворота. Ми, правда, з одною прихожанкою, я друга прихожанка Оля, взяли, стали біля воріт. Не допускати, бо це ж наше кровне. Ми там працювали. Люди дуже з усієї України здавали по копієчки на наш цей храм. Вони кричать, що ми Рудосільськ, це наша громада, наша церква. Кажу, громада сільська, а в нас громада, кажу, парафіянська. Ви ж не маєте права до громади парафіянської, ніякого, ні замків різда, нічого. Релігійні конфлікти набирають обертів, стверджують громадські активісти. Наголошують, нерідко переходи до так званої ПЦУ здійснюються під тиском місцевих чиновників з порушенням конституційних прав віруючих. Це відкрита дискримінація, на нашу думку, тому що такого поняття, як правильні православні чи неправильні православні, його апріорі не може існувати. Те, що тенденція щодо поширення дискримінативних проявів вочевидь присутня і вона набирає досить небезпечних масштабів, то є факт беззаперечний. Якщо ці всі процеси не будуть впорядковані, ми можемо мати надзвичайно серйозні наслідки соціально-політичного характеру. Тепер свою правоту прихожани Святодухівської парафії налаштовані відстоювати у судах. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Кандидати у президенти України мають підписати особисте зобов'язання перед виборцями. Про це під час зустрічі з киянами заявила Юлія Тимошенко. На думку лідера Батьківщини, усі охочі зайняти крісло глави держави мають підтвердити свої наміри документально. Це, за словами Тимошенко, стане гарантією виконання обіцянок. В письмовому зобов'язанні не може бути просто декларації. Там мусить бути чіткі, ясні кількісні дії, що дасть людям це правління, причому негайно. Я можу сказати, що я перша хочу це зробити. Ми надрукували от таке моє зобов'язання. Такі зобов'язання, які я зараз вам говорю, вони всього на три аркуші. Ми спробуємо передати в руки кожному за останні 20 днів, які залишилися. Масштабний паводок цієї весни загрожує півдню Одещини. Першим під удар стихії потрапляє місто Рені. Чому воно може опинитися відрізаним від іншої частини України, дізнавалися наші кореспонденти. Рясні снігопади цієї зими призвели до того, що у гірських районах басейну Дунаю, а це Альпи та Карпати, накопичилось багато снігу. Такої кількості тут не було років 10, попереджають науковці. Якщо потепління співпаде з опадами, уся ця вода із західних країн хлине в українське Придунав'я. І статися це може вже у квітні. Якщо це повищення температури воздуха окажеться достатньо різким, почне таяти сніг. В первую очередь, да, и плюс, если к этому еще будут дожди, то тогда вот сразу увеличивается поступление воды в русловую сеть. Потоки спровокують велике підтоплення, яке загрожує Ізмаїлу, Вилковому, але найбільш водопілля побоюються у місті Рені. Вже багато років Дунай розмиває берег на території місцевого порту. Нашу знімальну групу на його територію не пустили, тому ми покажемо аматорське відео. На кадрах видно, що вода підступила тут вже майже до резервуарів з нафтопродуктами. Крім того, попереджають містяни, якщо Дунай прорветься на цю ділянку, вода затопить стратегічну трасу Одеса-Рені. Вона тут за парканом.
Если это случится, резервуары их просто поднимет. Их просто поднимет, и случится экологическая катастрофа. Не только экологическая, для Рени это будет экономическая катастрофа, потому что это единственная дорога, которая нас связывает с материком. Здесь, вы видите, низина. В случае разлива вода пойдет сюда. Про ймовірність такої техногенної катастрофи говорять навіть в місцевій мерії. Сьогодні, якщо прорве, то у нас просто город стане віддільним островом. І те, що у нас було в 2005 році, потоп, тут майже до 2 метрів район порту, многоэтажки затопило по перші этажі, нам покажеться це навіть дитячим лепетом. За словами посадовців, вищі владні інстанції про проблему знають, але поки жодних відповідей чи порад у Рені не отримали. Активісти обурені, хоч би хтось прислав комісію, аби небезпечну ділянку обстежили фахівці. Ми не знаємо, що знизу знаходиться. Може, знизу вже давно намито, і в будь-який момент може прийти обвал. Ніхто не обслідував. Ніхто не може вам сьогодні фактично сказати ситуацію. Поки що портовики завалюють небезпечну ділянку ґрунтом, а жителям Рені залишається сподіватися лише на сприятливі погодні умови. За кілька тижнів стане зрозуміло, чи омине їх велика вода. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеська область. Медична допомога у фронтових селищах до визволеного Зайцевого та Майорська прибула мобільна група зі столиці. Медиків-волонтерів лікували на самій передовій. Детальніше у матеріалі моїх колег. Зараз я ці зубки временними пломбами позакриваю. Угу. Ми чистимо канали, міняємо, вичищаємо і запломбіруємося. Мешканцям селища Зайцеве лікар Олександр надає медичну допомогу у лічених кілометрах від передової. Він один із учасників мобільної групи висококваліфікованих стоматологів. У її складі лікарі столичної клініки та університету імені Богомольця. Зараз цей мобільний кабінет у секторі прямого обстрілу окупантів. У мене в першу чергу є гордість перед людьми, що у мене є така можливість їм допомогти тут бути. Зробити їх щасливими. Кожній дівчині сьогодні від волонтерів подарунок: хрестик, сережки та цукерки. Дівчинка, сьогодні праздник. Красивий. Праздник тобі, зайчик. Керівник гуманітарної акції доктор Салім Караме. Виходець із Лівану. Він пережив там дві військові кампанії. Тепер український громадянин. Зараз він просто на лінії вогню. Так как здесь работает только до 4 часов, то начинается жесткий обстрел. Мы там один доктор принимает в машине терапевтические работы, пломбы, лечение каналов и так далее. Здесь удаление. Доктор-хирург, зона не серая, а красная, как объяснили здесь. Поэтому пока в безопасное время будем работать. Спочатку лікують жінок та дітей. П'ятирічному Євгену тільки-но видалили молочний зуб. Тут для всіх лікування безоплатне. Ми з Горловки переїхали сюди, тому у мене средств лічити зуби не було. Я вже записала, він з 1 сентября йде вже в школу. А куди в школу? Бахмут. Бахмут буде ходити. І в суботу у нас заняття в садику українському язику буде. Очень хорошо, не больно, аккуратно, все посоветовал, как надо что-то сделать, все хорошо. Втім, там, де зараз знаходиться мобільна група волонтерів, час від часу лунають постріли. Не страшно приїхати сюди, страшно, що відбувається. Дзвонили, просили допомогу, жінки, діти, які нуждаються, сказали, що не можуть виїжджати. Нету людей денег. В основном на сегодняшний день просили женщины, решил на 8 марта приехать. Однозначно, я хочу с таким большим праздником поздравить самую большую женщину, самую любимую для меня своей маме. Людям нужна помощь, я приезжаю. Для жителей нашего поселка помощь в виде таких стоматологий – это просто спасение. Ситуация такая, что 90% пожилых людей проживает. Выехать в город проблематично, тяжело для состояния здоровья и далеко очень. Обстрелят постоянно. Вночі відбувся потужний ворожий обстріл. Бойовики вцілили в двір одного з будинків, що зовсім поруч із місцем, де працюють медики. Зокрема, тут зафіксовано 6 влучань заборонених крупнокаліберних 120-мм мін. Проте столичні медики продовжили свою роботу у фронтовому Майорську.
Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чоженко. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Польські прикордонники не пустили в Україну автомобіль на євробляхах вартістю майже 10 мільйонів гривень. Транспортний засіб класу люкс намагалися ввести через польське село Дорогуск. Машина викликала підозру у прикордонників. Під час огляду виявили, авто знаходиться у розшуку в Швейцарії. Наразі спорткар доправили на штрафмайданчик, а водія, уродженця України, допитали як свідка. Десятки вболівальників на трибунах, скрегіт ковзанів та удари ключок на льодовій арені в Білій церкві. Всеукраїнський хокейний турнір серед аматорів. Там були і наші кореспонденти. На льодовій арені в аматорських командах не лише спортсмени-любителі. Євгеній Степанов – в минулому тренер дворазових чемпіонів України серед юніорів. Тепер нападаючий команди «Рось». Кому за 50 вже давно аматори. А так... Коли-то кар'єра хокеїста закінчується, і приходиться займатися, там, передавати опит молодому поколінню. Аматорський хокей живе, юношеський хокей потихонечку піднімається з колін. Ми чим можемо, тим постараємося показати своїм приміром молодому поколінню, що здоровий образ життя – це дуже добре. Щоразу хокейні турніри в Білій церкві збирають десятки вболівальників. У кожного своя улюблена команда. Часто проходять першість України. При можливості приходимо, дивимося, вболіваємо за нашу. Команда відома в Україні, Сніжні Барси, і за межами України. Хотілося б, щоб більш пропагувалося і хокей, і футбол, щоб це стало як національною такою ідеєю, яка могла б об'єднати всіх в спорті. Це було б дуже добре. Голова Федерації хокею Київської області говорить, в українського хокею є майбутнє, але йому необхідна підтримка держави. Аматорський хокей в Україні дуже розвит популярний, в відлічі від професіонального хокею. Ми проводимо різні турніри. Наприклад, ось цей турнір, який сьогодні проходить на прекрасному льду льодової арени Білий Барс, город Білої Церкви, це всеукраїнський аматорський ветеранський хокейний турнір. Хокеїсти грають, яким сповнилось 50 і більше років. Ми цим хочемо показати власті, нинішній власті, в тому, що хокей в Україні жив. Тому що ця власть у 2014 році прекратила существування програми «Хокей України». А по цій програмі треба було побути построєно в Україні 60 от таких льодових арен. По допомогу хокеїсти-аматори звернулись до народного депутата Юрія Бойка, який і сам більше 20 років займається цим спортом. 9 років не був на льду, тому що отримав травму і вимушений був у 10-му році припинити грати. Але 9 років, от сьогодні серце защемило, побачив людей, побачив хлопців, побачив, як це можна. Дуже приємно вражено. Дуже важливо підтримати масовий спорт, тому що це здоров'я людей, здоров'я народу, здоров'я дітей. І те, що от батьки дають приклад дітям, що можна займатися спортом, це дуже добре. Ці діти, дивлячись на них, самі хочуть займатися спортом. От бачите, скільки людей приїхало подивитись на цей матч. І дуже важливо підтримати спорт високий, коли це імідж країни. І тому що, коли в нас закриваються катки, закриваються зали, у нас 300 дю США було ліквідовано за останні 5 років, це ганьба. Це ми обов'язково змінимо, ми відкриємо нові дитячі юнацькі спортивні школи. Ми надамо можливість людям займатися так, як вони хочуть, спортом. Юрій Бойко закликав чиновників усіх рівней підтримувати аматорський спорт в Україні. Оксана Вовк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». У столиці прощалися з зимою. На честь масниці в одному з районів Києва влаштували народні гуляння, до яких додали декілька нових традицій. Цьогоріч кожен присутній мав змогу долучитися до народного мистецтва та оволодіти азами різьблення по дереву. Не забули й про старослов'янські обряди, битву подушками та спалювання солом'яного опудала. Найвідчайдушніші спробували дістати зі стовпа подарунок. Всіх гостей пригостили чаєм та млинцями. Изначально идея была делать маленькие дворовые праздники. В прошлом году к нам обратились люди с просьбой сделать большое мероприятие, и мы попробовали сделать вот в этом парке интернациональный.
Съели в прошлом году, так для справки, 10 тысяч блинов. В этом году мы, естественно, повторили. Блинов будет уже 15 тысяч. И всех приглашаем в следующем году. Думаю, что будет их еще больше. У Смілі на Масницю встановили новий кулінарний рекорд. Жителі райцентру та навколишніх сіл одночасно напекли 3333 млинці. Та ще зробили з них трояндове поле. Чи зафіксували рекорди і що сталося із галявиною млинців, дивіться в матеріалі наших кореспондентів. Масницю у Смілі святкують із розмахом. На центральній площі міста – пісні, танці, святковий ярмарок та справжнє кулінарне диво – трояндова галявина із 3333 млинців. Їх випікали всі навчальні заклади міста. До свята готувалися 2 доби, розповідає Каріна. Дівчина зізнається, важче було не випікати, а загортати млинці, щоб були схожі на троянди. Ніякої технології. У нас було просто 30 чоловік, та ми всі разом пекли. І викладачі, і учні. Ми можемо гордитися тим, що ми це зробили. Поки трояндове поле чекає на фіксацію рекорду, гости свята частують млинцями. Їх приготували жителі Сміли та навколишніх сіл. На Масницю люди напекли ще понад 13 тисяч млинців на різні смаки. Від розмаїття смаколиків у Олександри розбігаються очі, але до смаку їй припали традиційні млинці зі сметаною. Три різних джема – абрикоса, вишня і ще слива, по-моєму. Дуже смачні млинці. Рекорд України зафіксували. Його організатору Сергію Рудику вручили спеціальний диплом. Нардеп радіє, до цього кулінарного звершення долучився весь Смілянський район. Це вже другий рекорд, який ми встановили в Смілі. У 2016 році ми були чемпіонами по масовій дегустації вареників. 6001 вареник з'їло 1025 людей. Всі взяли в цьому участь, і кінцева мета цього заходу – це вся сума, яка буде сьогодні зібрана, піде на лікування маленького смілянина. Йому 3 роки, він важко хворий, і, власне, всією громадою ми збираємо йому на лікування. Хоча млинці роздавали безкоштовно, кожен охоче міг кинути у скриньку гроші на порятунок 3-річного Віталіка Хільченка. Після підрахунку зібраної суми благодійний фонд Сергія Рудика збільшить її щонайменше удвічі і передасть батькам хворого хлопчика. Ірина Розова, В'ячеслав Нікіфоров. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. У німецькому місті Гамбург активістка руху «Фемен» влаштувала акцію протесту проти сексуальної експлуатації жінок. З нагоди Міжнародного жіночого дня напівоголені активістки розтрощили паркан, який перегороджував вулицю червоних ліхтарів. У такий спосіб жінки засудили торгівлю людьми та сексуальне рабство, яке ховається за воротами і дверима секс-індустрії. Металевий паркан був встановлений на Герберт-штрасе. На 100-метровій вулиці зведено більше 20 будинків розпусти, які діють у рамках закону. У Венесуелі наймасовіше відключення електроенергії, у Мексиці масштабне ДТП, а в Японії аварію парому спричинив кит. Більше про це і не тільки далі в нашому огляді. Венесуела вже другий день потерпає від масового відключення електроенергії, наймасштабнішого за останні 20 років. Без електрики 80% країни. Сталося це внаслідок проблем на найбільшій гідроелектростанції Венесуелі. Паралізовано роботу громадського транспорту, скасовано чимало авіарейсів, закриті школи та ліцеї. За добу через відключення електрики у лікарнях померли 2 дітей. Загалом за останні 4 місяці через проблеми з електрикою у місцевих медзакладах попрощалися з життям 79 пацієнтів. Понад півмільярда доларів криптовалют викрали хакери з Північної Кореї. Такі дані отримали експерти Комітету Ради безпеки ООН з питань санкцій щодо КНДР. За їхню інформацію, протягом останніх 2 років лише в Азії північнокорейські хакери здійснили щонайменше 5 вдалих зломів криптовалютних бірж. Кібератак зазнали фінансові установи в інших регіонах світу. Аби приховати свої сліди та обійти санкційний режим, хакери використали технологію блокчейну. Щонайменше 25 людей загинуло, ще 30 травмовані внаслідок масштабної ДТП на півдні Мексики. За попередніми даними, перекинулась вантажівка, яка перевозила мігрантів з Центральної Америки. Фура їхала без номерних знаків і прямувала до США. Причини аварії з'ясовують. За однією з версій, водій через технічну несправність не впорався з кермуванням і вантажівка злетіла з дороги. Серед інших причин – аварійність автошляху та переповненість машини.
В австралійському штаті Вікторія оговтуються після масштабних лісових пожеж. Там вогонь зруйнував понад сотню будинків. Третина з них вигоріла вщент. На щастя, ніхто з місцевих жителів не постраждав. Займання сталося від удару блискавки у національному парку на сході штату. Через сильний вітер та сугу погоду полум'я стрімко поширилося. За кілька днів пожежі вигоріло понад 10 гектарів лісу. Нині мешканці взялися наводити лад на своїх подвір'ях. У Японії 87 осіб дістали травми внаслідок зіткнення парому з китом. П'ятеро з постраждалих у важкому стані. Паром виконував рейс з міста Ніігата до острова Садо. За деякий час судно на великій швидкості налетіло на підводний об'єкт, вірогідно, це був кит, що пропливав поруч. Внаслідок зіткнення паром отримав 15-сантиметрову пробоїну, але зміг продовжити подорож та дістатися пункту призначення. На борту під час аварії перебував 121 пасажир. Усім постраждалим надали медичну допомогу. На 97-му році пішов з життя актор театру та кіно Володимир Етуш. Про його смерть повідомив директор театру імені Вахтангова. Етуша госпіталізували напередодні. Володимир Етуш запам'ятався світові завдяки культовим ролям у таких фільмах, як «Іван Васильович», «Змінює професію», «Кавказька полонянка» та багатьох інших. Коли відбудеться офіційна церемонія поховання, наразі невідомо. Більше новин, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua. А в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.